Після 24 лютого латиші руським, можуть сказати, не подобаються додому. Я не могла не полюбити Латвію. Вони вчать українську. Я точно повернуся в Україну, і я хочу повернутися в Луганськ. Друзі, привіт! Це знову я і наше нове відео про українок за кордоном. Нам іноді закидають у коментарях, що ми не показуємо справжніх нещасних біженців. Але справа в тому, що знайти нещасного українця-переселенця – це задача із зірочкою. Більшість із наших в інших країнах не просто рятуються від війни і чекають на якусь там допомогу. Вони вчать мову, вони шукають роботу, ходять на мітинги і борються за Україну. Кожен на своєму фронті – культурному, освітньому, професійному. Як, наприклад, наші українки у Латвії. Саме про цю країну сьогоднішній випуск. Я бандуристка-кобзарка, бо кобзарі, вони ходили з міста до міста, інформували людей в свій час, розповідали якусь інформацію через пісню. А я тут в Латвії розповідаю теж їм про нашу долю, про Україну. Прилітають до нашого краю із далеких країв журавлі. Я Дарина Лелеко, українка, бандуристка. У мене 2 дітей, найстарша Марійка 10 років і молодша Улянка 4 роки. До війни ми жили в Миколаєві. Я не збиралася виїжджати, але коли 5 березня пролетіла перша ракета, яку ми відчули над нашим будинком, було дуже-дуже страшно, і тоді я зрозуміла, треба вивозити дітей. На даний час тато наш захищає нашу Україну. Чоловік не має ніякого відношення до армії, він режисер, але коли почалася війна, він одразу прийняв таке рішення: я йду. Він взяв воєнний білет і він сказав: я йду в воєнкомат, і пішов в ЗСУ. Мансауц Лідія, або звуть мене Лідія, і в Латвії, в самій Ризі, я мешкаю вже 6 місяців. Ми приїхали сюди саме з сином і з 2 котами сусідськими, які нам навіть не належали. На дуже таке зворушливе запрошення друзів, рижан. Вони дуже хвилювалися за перебіг подій, які вже відбувалися в Ірпіні і в Бучі, а ми саме були з тої частини Києва. І, відповідно, вони так запопадливо запросили на 10 днів поправити здоров'я і видихнути. До цього часу ми разом. Я Леся, з міста Ірпінь, яке знаходиться дуже близько біля Києва. Покинути Україну мене винудила лише війна. Ми 10 днів тримались, ми ще не збирались покидати Ірпінь, тому що у нас там дім. Але так сталося, що 3 березня вже мені в спину стріляли орки. Ми вийшли з одними паспортами, ну і ліки для батьків. У мене папа інвалід 1-ї групи, а мамі якраз незадовго зробили операцію на серці. Тому вони були в дуже важкому стані, особливо вже як вийшли. В кінці березня ми дізналися, що в нас нема нічого. Потім з'явилася Уна, яка сказала, що я прийму, я готова прийняти, можете приїжджати, жити півроку. Ну, я, приїхавши до них, вона мене зустріла, вони розвісили напис «Welcome», зустріли з любов'ю, приготували кімнату, розіклали мені речі, якими я користувалась. Все це було зроблено, я ж кажу, просто з любов'ю.
моя душа зцілилась в їх домі, в їх сім'ї. Вони мене дуже душевно так прийняли, їх родина вся. Моє ім'я Оксана Гончаренко. Я українка, яка проживає в Латвії останні 2,5 роки разом зі своєю сім'єю. 24 лютого воно, мабуть, запам'ятається назавжди для кожного українця і не тільки, для багатьох людей, які дізналися про те, що почалася повномасштабна війна. Ми з чоловіком просто сіли якось і поговорили, що ми будемо робити. І так як там батько, брат, друзі, вони пішли все ж таки в військкомат, і їм треба якось комплектуватися. Ну і ми почали їздити, об'їжджати всі можливі, дізнаватися, які тут є мілітарні магазини, де можна придбати якусь амуніцію, якісь речі необхідні, і це все скуповувати. Но так неочікувано зіштовхнулося з тим, що в Латвії це робити почали всі, і магазини пусті. Тому подумала, потрібно тепер виходити на якісь фонди, на якісь організації. І я була зовсім без досвіду, як діяти в таких ситуаціях і що таке справжня волонтерська допомога. Як виявилося, латиші таку руку допомоги, таке плече підставили, так відреагували і так почали допомагати. Причому найбільше мене здивувало те, що я абсолютно незнайома їм людина. Я просто Оксана, яка українка, яка проживає тут, переїхала з сім'єю. І я звертаюся до них з проханням допомогти Україні. Весь світ досі не розуміє, як це так сталося, як. Ми живемо в 21 столітті, а як? Що у нас війна. Це дуже прикро, що моя дитина, якій 4 роки, і вона знає, що таке біда вже. Все добре, ви знаєте, у нас так сталося, що я змогла мобілізувати себе, і було куди приїхати. Хоча мені пропонували в Німеччину поїхати, в Бельгію поїхати. Я так думаю, ні. Вже перше рішення було Латвія, то я приїхала в Латвію. Якщо говорити про Латвію, про всю неймовірно величезну допомогу в силу своїх розмірів і того 1,5-мільйонного населення взагалі цієї країни. І підтримка була велика. І в перші, якщо місяці війни, біженців приймали, планували 10 тисяч, а прийняли вже, мабуть, більше 60 тисяч. І по сей день українці приїжджають, біженці прибувають. І все одно намагається Латвія допомагати. Це вже не в тих об'ємах, це вже, наприклад, вас не заселять в Ризі, тому що муніципалітет вже не фінансує. Але заселяють в інших містах, в селах на території Латвії завжди знайдуться місця, де будуть розміщені українські біженці. І з того, що бачу я, якщо пишуть, є групи великі в Фейсбуці, там українці в Ризі, українці в Латвії, і туди пишуть, ми їдемо, нас 3, у нас 2 собаки, ми евакуюємося через Росію, наприклад, чи ми зараз маємо приїхати, і до сих пір люди евакуюються, люди приїжджають і виїжджають в безпечні місця. І завжди, буквально через 15 хвилин, 30 годин, де декілька пропозицій, люди, латиші говорять, ви можете зупинитися в мене, напишіть мені мій контакт, де вас зустріти, я можу виїхати вас забрати. Тобто в будь-якому випадку люди залишились ті, яким це все ще не набридло, які не втомилися від війни, які не втомилися від біженців, які не втомилися залишатися людяними і які не втомилися допомагати іншим людям. Інколи розселяли тих, у кого тут зовсім нікого немає, в готелях на 3 місяці. Благо, нас приютили люди, які хотіли допомогти українцям. Ми місяць у них прожили, можу так сказати, на їхньому обезпеченні.
Ні, ні. Вони всі нам допомагали, все. Я не знаю, у них своїх 3 дітей, і ми ще 3, і я зі своєю родиною, куди поїхати, гуманітарну допомогу, там, відвезти туди-сюди. Мене звуть Дарина Калашнікова. Я народилася в Луганську, потім у 2014 році приїхала в Київ, а 2022 року переїхала в Ригу. Тут в Ризі я займаюся мистецтвом. Коли я тільки приїхала, я пішла в центр українських біженців тут в Ризі, і вони мені дали аплікаційну форму на заповнення до подання на гуманітарну візу. У нас тут в Сігулді в цей час, коли був дуже великий наплив, в березні це було, вони зробили так. Організаційно зібрали всі сфери, які треба подати документи, щоб людина не ходила сама там туди на візу вона подала, туди там на допомогу харчову, а туди на допомогу фінансову. Зараз вже так, але тоді вони все це скомпонували, щоб людина прийшла, щоб вона ж приїхала, не знає, куди йти, що, як. І прийшли, треба візу оформляти, оформлюють візу, і далі тебе ставлять в центр зайнятості на працевлаштування. Якщо вам потрібна школа чи садочок, ти пишеш заяву на це. Якщо тобі потрібна допомога, речі, ти пишеш заяву на це. Фінансова допомога. Грошова допомога була 3 місяці. На дорослого було 109 євро, а на дітей по 86 євро. Також була у них разова компенсація 280 євро. Плюс нам давали їжу раз в тиждень на кожну людину коробки там на якусь определенну суму, а через десь 2 місяці почали давати картки на 35 євро на кожну людину. Ми могли самостійно, це тільки в Сігулді. В кожній громаді, в кожній області це по-різному. Плюс Красний Хрест, Червоний Хрест, теж була допомога, це окремо. Там битова хімія одноразова, канцелярія одноразова і харчова. Так, Червоний Хрест, звичайно, надає нам продуктові набори. Ризька міська влада покриває частково видатки на комунальні послуги і так далі. Це дає можливість вижити в якийсь момент, але для того, щоб розробити проєкт або здійснити якусь ініціативу, необхідні інші кошти. І я вдячна дуже культурному фонду Латвії, що він це зробив. Латвійці тут підтримують українців інституційно, бо я, наприклад, отримала стипендію від Латвійського культурного фонду «Капіталу». Вона спеціально зроблена для українських митців, тобто це окрема програма, її не існувала до війни. І завдяки цій інституційній підтримці я, власне, можу через свої роботи говорити про війну. І я за це дуже вдячна. Я тут опинилася, коли в мене нічого не було. Коли в мене все знищено було. Все-таки Латвія допомогла тим, що проїзд був безкоштовний. Перші 3 місяці була допомога від держави, невеличка, але це допомога. Так як я живу в Сігулді, це 40 кілометрів від Риги, і мені часто приходиться їздити в Ригу. У нас транспорт безкоштовний між містами. В Латвії для українців за наявності документу ти можеш чи на потязі, чи на автобусі їздити безкоштовно. В Ризі я знаю, що по місту, то транспорт за гроші. З медициною у нас є сімейний лікар. Українці можуть користуватися медициною в Латвії так, як і місцеві жителі. Якщо у тебе є направлення від сімейного лікаря чи якогось спеціаліста, потім ти там стаєш на чергу. Я знаю, що знайома робила собі операцію на око, безкоштовно її зробили. Це не означає, зрозуміло, що ти завтра до нього попадеш, а треба, може, місяць почекати. Так і латиші теж чекають. Але це безкоштовно. І ти можеш піти до узкого спеціаліста самостійно, принести чек в соціальну службу, і якщо у тебе є статус малоімущих, то тобі
компенсують цю суму, яку ти витратила. Українцям все безкоштовно. Навіть якщо в приватну клініку я потрапляла, бо мені треба було далі обстеження проходити. І всюди, дізнаючись про те, що я є переселенкою, мені ставили запитання, чи працюю я. І коли я просто зізнавалася в тому, що, на жаль, я зараз не маю роботи, мені ставили чек на 0,0 євро і центів. Чесно, ніде не перевіряючи. Я була подивована. Хоча ціни, які там були в переліку, наприклад, МРТ і УЗД, воно коштувало в рази дешевше, ніж те, що я могла заплатити в Києві. Латвія надає безкоштовні курси латишської мови. Можна записатися, бо треба вивчати мову, бо будуть складнощі з влаштуванням на роботу. І українці приїжджають і вони вчать мову. І я тричі на тиждень ходжу на 4-годинні курси і вивчаю мову, і багато займаюся вдома. Вночі на підсвідомості я вже говорю великими текстами. Я відповідаю на будь-яке каверзне запитання. Я читаю багато, я дуже якісно виконую тести, я готуюся до іспиту з А1, А2. Загалом тут є дві окремі програми. Є Латиська національна програма для українців, безкоштовне вивчення латиської мови. А є, власне, Ризька програма для тих, хто сплачує податки в Ригі. Ти також маєш, як українець, маєш можливість відвідати курси також безкоштовно. Я сподіваюся, що я зможу давати інтерв'ю, наприклад, за півроку латиському телебаченню. Звичайно, я підготую скрипт собі, але що я зможу говорити, це мені так само цікаво і потрібно, бо їм потрібно бачити українську людину, українку, яка говорить їх рідною мовою, і це пошана до країни. Латвійську я ще не вивчила, на жаль, хоча я вчу вже з червня місяця. Але прогресу небагато. Це нелегка мова. Але що ця сім'я, в якій я живу, вони навіть деякі речення, деякі слова розуміють українською. Вони вчать українську, коли ми повертаємося з якихось поїздок разом в транспорті, коли, наприклад, доставляємо транспорт і повертаємося з гуманітарним конвоєм, вони хизуються, які вони вивчили слова, і хтось намагається реченнями говорити. На День Незалежності вони вивчили вірші українською і записують їх в полі з соняхами і вітають українців. Тому справді підтримка велика, і можна сміливо сюди їхати. Проживаючи тут 2 роки, я не знала, які вони насправді ті латиші. У мене було зовсім інше, склалося враження. Певні шаблони, що вони такі дуже закриті, що вони такі екстраверти і всі ці історії. Ви знаєте, я теж багато разів чула від самих латишів, що вони закриті. Але українців вони прийняли в обійми, дійсно. Бо вони пройшли 70 років окупації, і вони це все вони вже пройшли. Коли в один день, в 43-му році, 15 тисяч вивезли на Сибір, це було 14 червня, в них є День пам'яті, і вони більш не хочуть цього. Мова теж була в радянські часи, інша жінка розказує, вона мене питає, а ви вчите латишську мову? Я обов'язково, я говорю, я за латишську мову. І вона розказувала, як вони вчилися в школі, і були 3 години російської мови, і 1 година факультативна латиської мови. І совєтська власть якомога більше нищила латишську мову. Тут є в самій країні російськомовна аудиторія,
Є російськомовні мешканці Латвії, які на боці України, є латиші, які взагалі не розуміють, наприклад, російської мови. І з ними я спілкуюся виключно англійською. Оця англомовна моя аудиторія, вони абсолютно мене підтримують, вони нами пишаються, вони за нас вболівають. Тобто вони абсолютно наші фанати. І є дуже складна аудиторія. Це російськомовна аудиторія, яка споглядала російськомовні канали. Я знаю різні випадки, так, і мені казали і попереджали деякі, що ти не всім признавайся, що ти з України. Тому що тут є дуже вороже налаштовані росіяни, які тут живуть багато років. Одна мамочка мені теж розказувала, вони живуть в Даугавпілс, є таке місто в Латвії, там, де дуже багато рускомовних людей. Вона каже, нам дуже важко. Вони ж нас там ображають, українці, які є. Нам дуже важко. І мені так прикро, що ці люди тут теж, можна сказати, качають свої права. Нічого, скоро тут все закінчиться, не буде. Україна їм покаже, як може, і вони все буде добре. Всі латиші, ви такі сильні, ви українці, ви такі сильні люди, ви нас надихаєте відборювати теж свою державу, бо після 24 лютого, я не знаю, можу це казати на камеру чи ні, латиші русским можуть сказати, не подобається, бо тут теж таке є, не подобається додому. Розумію, що вони дійсно все усвідомлюють і розуміють. Мені в перші місяці говорили, що Україна зараз воює, бореться не лише за свою незалежність, вона відстоює цінності і свободу всієї Європи, в тому числі і Латвії. І вони, правда, багато своїх сил, фінансів і енергії сюди направили і допомагали дуже суттєво. Ми забезпечували лікарні, військкомати, окремих людей, моїх однокласників, які вже були на передовій на той момент в Бахмутському напрямку, мої друзі дитинства, які були в Запоріжжі. Ми це все організовували, доставляли їм вже на передову, наприклад, фонд «Зідот». Вони говорять мені, Оксана, в нас, в принципі, оборот допомоги на свій ринок, на внутрішній для нашої країни, для Латвії, це там порядку 3-4 мільйонів в рік. Тут за 3 місяці, за 4, вже 13 мільйонів, і це не на внутрішній ринок, а на допомогу Україні. Бо так от латиші зібралися, згуртувалися. Тобто вони самі не очікували, вони самі не розуміли, звідки воно, ця вся допомога береться. Вони не знали, що такий потенціал може в їхній країні бути. Вони трохи відсторонені, але це зовсім не значить, що вони нерадушні, не готові тобі відповісти, допомогти. Я отримую надзвичайну кількість допомоги, і вона кожного разу з мого боку неочікувана, тому що на словах вони реагують не так яскраво, напевно, як українці, немає багато коментарів, ласкавих якихось запрошень, але вони роблять. ЮНЕСКО визнала нематеріальною спадщиною борщ, а я кажу, ЮНЕСКО хай визнає нематеріальною спадщиною неквапливість латиську. Таку виваженість, таке перебування в процесі, така повага до того, чим ти живеш в цю хвилину, в цей момент. Мені подобається, що у них теж будинок, сім'я на першому місці. Тому що деякі іноземці, вони сприймають будинок, як мені казала одна людина, но дом – це ж кирпичі. Мабуть, жоден українець так не може сказати, тому що ми вкладаємо душу в свій будинок. І от латиші, мені здається, теж у них сім'я на першому місці, дітки свої на першому місці. Вони теж намагаються їм дати кращу освіту. Вони теж люблять накривати столи, приймати гостей. Ментально ми різні. І я все ж таки бачу відкритість людей до того, щоб змінюватися. Я спілкуюся з великим таким колом людей, дуже проукраїнських,
пролатвійських, які обожнюють свою країну, які все для неї роблять, які чесно сплачують податки, які роблять бізнеси, які народжують дітей, які їх навчають тут. І їхнє захоплення мені передається. – 29 років я в освіті. І 3 останніх роки я очолювала приватний заклад освіти, дуже потужний, мережевий, дуже помітний в Україні. І, відповідно, сьогодні всі ті навички і скіли, і ту модерну освіту, яку ми розвивали там, мені хочеться принести в Латвію. Я зареєструвалася на платформі безробітних, сиджу на сайтах, розвішую свої CV, обдзвонюю в ті заклади, які мені імпонують, і спілкуюся, пропоную свої послуги освітні. І, звісно, сама цікавлюся нестандартними освітніми закладами, ходжу до них і пропоную як себе в ролі консультанта шкільного. Є біржа для українців. Ми приходимо, який відділ нас цікавить, до таких дверей ми заходимо, і в нас відбувається там уже співбесіда на місці навіть. Мені дуже подобається, як латиші приймають українців, і на роботі колектив мене дуже гарно прийняв. Я влаштувалася в дитячий садочок. Кангали – це дитячий садок Монтессорі. Я шукала роботу приблизно місяць, я так і налаштовувалась, тому що я вже прочитала багато відгуків наших українок, які тут. Майже всі, хто знайшов роботу, шукали приблизно місяць роботи. Мені допомогла соціальна служба Царнікова. Вони, крім того, що я сама шукала, я сама теж дзвонила, ходила в дитячі садочки. Я їздила на Кальку-1, теж залишала кругом свої заявки, що я шукаю роботу. Тобто я теж не сиділа, склавши руки. Я розпитувала у людей, де є які місця, з можливістю іменно українкам працювати, тому що ми ж не знаємо латвійську мову зараз поки що. Тому не на кожній посаді ми зможемо, на жаль, працювати через це. І є які люди, які не витримують і їдуть додому. Хто скучає, хто не може, то кому важко житло знайти, а кому важко роботу знайти. В тій родині, в якій я жила, мені теж пощастило. Я прийшла і кажу, так, треба ж там роботу шукати, піду там десь прибиральницею. А чоловік на дружину подивився, такий, Сергій і Ксенія, такі, ні. Ти не підеш прибирати, вони знали, що я чоловік іскусства, що я співаю, граю. Сергій каже, так, підеш працювати на склад автозапчастей. Це його фірма, можна сказати, я тобі беру. Я так і не знаю, може йому і не потрібна була ця людина, але він знайшов для мене кошти і він мене влаштував на своє підприємство. І ще так сказав, півдня з 8 до 2 ти будеш працювати, упаковую закази, приходить накладна, мені дають, і я ходжу по складу, її збираю товар. Півдня будеш з дітьми знаходитись. Ти більше часу приділяла дітям. Зараз в ці півдня я приділяю творчості. У мене якісь там 2 годинки є з 2 до 4 я щось граю швидко, щось треба вивчити, а потім о 4 я бігу в садочок за Ульяною. Вони вже так звикли, якщо мамі треба пограти, якщо я не встигаю щось вивчити, так, малюйте. Вони вже все знають, весь мій репертуар знають. У мами концерт, добре, мами концерт, поїдете зі мною на концерт, поїдемо, не поїдемо, там, вже ми там самі вирішуємо, якщо є час, я їх беру, якщо нема часу, я їх не беру. Вони вже звикли. Уляна це менше любить щось там в мікрофон поспівати, якщо в неї є така можливість. Мої подружки тому там скучно, там ще щось за кордоном, не знають, куди собі діти, але у мене просто шалений ритм. Я своїм батькам кажу, у мене нічого не міняється. Що в Україні,
що в Латвії у мене ритм такий, що ого. А мені батьки, ну це ж добре. Я, ну да, добре. Тут граємо, тут співаємо, тут запчасті замати. За перформанси я отримую гонорари, тому, власне, десь 1000 євро в місяць за виступи я отримую. І мені вистачає цього на те, щоб покривати необхідні видатки. Для киян Рига буде коштувати, думаю, так само, якщо ти мешкав в центрі міста. Тобто винаймання квартири можна співставити з Києвом. Власне, це була одна із причин, чому я тут лишилася, коли я зрозуміла приблизно ціни, що це центр Києва. Напевно, для людей, які не з Києва, це буде коштувати дорого, але так само і зарплати, мої виплати за перформанси, які я отримую, вони співставні з витратами, які я тут маю. Я думаю, спочатку треба не озиратися на те, скільки коштує, наприклад, оренда квартири, а побачити обсяг заробітних плат просто саме в твоїй сфері, на що ти можеш розраховувати. І тоді вже робити висновок, чи їхати, чи ні в іншу країну. Я тільки збираюся влаштуватись на роботу і обдзвонюю школи. І там стоїть від 600 зарплатня. Але це такі півставки, здається, а так 1200. Квартири дуже-дуже важко знайти, особливо в Сігулді. В Фейсбуці є група «Латиші Україна». Попросила свою подругу, яка мене запросила сюди. Вона написала оголошення «Шукаємо житло в Сігулді». І тут же їй відповідає чоловік, каже, напишіть мені в приват. І коли нам написали, зателефонуйте от за цим номером і запропонували квартиру, і ця людина каже, ось є мої 3 приміщення офісних, я їх зараз облаштовую під квартири для українців безкоштовно, тут буде все, все придатне для житла, і заходьте і живіть. Нам просто пощастило. Таких 3 квартири в нашому будинку. І 3 українські сім'ї тут мешкає. До речі, мої сусіди теж з Миколаєва і теж з мого району. І це так просто сталося. І ми зараз дружимо. Квартиру треба так знайти теж, це так 300 євро, 300-400 євро, плюс комунали. Зараз всі навіть латиші, а що буде взимку, що буде з газом, які будуть ціни. Як навіть в Латвії вони самі мешканці не знають, що вони будуть, як вони, платіжки, які будуть отримувати. Ми з сином завжди займаємося підбиттям свого кошторису. І відверто скажу, що це знак дорівнює з Києвом. Продукти, я б сказала, мабуть, в таку саму ціну, як в Україні. Приблизно так. Можливо, трошки дорожче, можливо, десь так. Продукти в Латвії смачні. Я мешкаю поруч Римі, найчастіше скуповуюсь саме тут. І це не найдешевший магазин. В Латвії є менш такі дорогі заклади, ніж цей. Та якість тут дуже хороша. Борщ, як всі господині, починають з м'яса, але, напевно, почнемо з картопелі. Тобто це латиською картопля. Мені ця ціна імпонує. Морква. Думаю, мені цієї буде достатньо. Так, цибулька. Чесничок. 75 центів. Це дорого, але це вартує того. Зелень. Так, йдемо за м'ясом. Я хочу купити реберець. Це вирізка, тому що реберця розібрали латиші. Тому я не можу зварити борщ з низькоякісного м'яса. Візьму досить недешеву продукцію за 8 євро. І тепер мені треба крейомс, тобто сметану, за євро 55.
Щоб борщ був смачним, я обов'язково візьму латиську томатну пасту за 2 євро 85 центів. Зараз я в пошуках фасолі. Пупінець ома, євро 75. Борщ досить недешева страва, навіть в Латвії, але найсмачніше. Моя дитина пішла в латишську школу, і в класі у неї немає жодної дитини, яка розмовляє російською мовою, і вона навчається в латишському класі. Ну, складно, да, але нічого. Вона навчається на паралельне онлайн українській школі. Як виходить, завдання ми здаємо, робимо всі контрольні роботи, і паралельно ми навчаємося, дякуємо Сігулді, вони нам надали місце в школі, і вона навчається з латишськими дітьми. І вчителі теж дуже підтримують, щоб латишську мову наздогнати. Багато дуже вони спілкуються з природою, вони ходять на якісь прогулянки. У них така програма, щоб діти їх згуртовувати, поділили їх на команди. Я не знаю, як у нас в школах теж, це від вчителя, мабуть, залежить. Поділили на команди. Сьогодні цей тиждень працює ця команда, ви робите те-те-те. Щоб вони знаходили контакти, далі поміняли їх. Цей тиждень ви це робите. Це що мені сподобалось. Ми тут дивимося і медитуємо, щоб ми додому попали. Десь тут є Україна. Це Марія робила теж. Це було якесь домашнє завдання в школі. І все у нас все самостійно. Мій син навчається в латиській школі. І ось щовечора ми розгортаємо підручник з фізики, з географії, з хімії, латиською мовою і шукаємо цікаву модель того, як підготувати домашнє завдання. І ми винайшли алгоритм. Ми читаємо запитання, шукаємо відповіді в українських, на українських сайтах. Потім спробуємо в Google Translate перекладати, або в підручнику шукаємо відповідно, або як би це могло бути, сірководень, або якісь випари водні і так далі. Все гаразд. Мені дуже імпонує те, як він проходить адаптаційний період, як він помічає, що мама, тут дуже багато командної роботи, парної роботи, йому це імпонує. Хоча він навчався в школі креативній, міжнародній, і от де, а там методики, техніки були на найвищому рівні. Мені добре з ним працювати в такому обміні того, як він більш конкретно зсередини вивчає латиську школу, а я збоку. По музеях ми теж ходимо безкоштовно. Будь ласка, ви українці, в музеях, замках. Я навіть жартувала зі своїми подругами, що перші місяці у мене болять долоні. Ми відвідали таку кількість заходів. Ми ходили на балет, на оперу, ми ходили на філармонію. Тобто та кількість концертів і того культурного життя, яке я запізнала саме в Ризі, воно в рази наповненіше, ніж те, яке я собі дозволяла в Києві. Меня зовут Егор Буймистер, я сотрудник Рижской международной биеннале современного искусства и центра Common Ground. Этот центр был открыт с самого начала войны, то есть в начале марта он уже действовал. Он был открыт командой Рижской биеннале современного искусства, друзьями и товарищами, помощниками, с большой помощью украинского сообщества Риги. Он был открыт с целью создать социальное и культурное пространство для украинцев, которые были вынуждены бежать из своей страны из-за войны. Мы объединяем детей, взрослых, и украинцев, и латвийцев
Здесь происходит большое количество мероприятий, нацеленных как на детей, так и на взрослых. Каждый день проходят различные мастер-классы, творческие занятия, занятия йогой, психологические группы поддержки, латишські клуби. Дякуючи владі Латвії, що вона організувала латишські курси, вона організувала курси по інтеграції. Є якраз змога на цих курсах українкам познайомитися. Потім, зрозуміло, спілкуватися, зустрічатися. І ми навіть їздили на екскурсію разом. Все-таки не вистачає українського спілкування і дуже хочеться поспілкуватися зі своїми. Особливо, я не знаю, якісь душевні дуже люди з Харкова, з Маріуполя, які теж, як з Ірпеня, які теж багато чого втратили. І зараз ми дуже-дуже оцінили, що було в Україні і що в нас було. Я дуже щаслива, що я музикант і я співаю, бо це рятує і це лікує. Їхала в Латвію, така думаю, от би кльово було знайти в Латвії бандуру. Я саме така собі міркую, повинна бути українська діаспора. Як знайти діаспору? От скажіть, я приїхала, що мені робити? Ти моніториш, пишеш «Українська діаспора в Латвії». В Єлгаві сама велика громада ця. В інтернеті був голова Богдан Тимків, і ми не стали шукати інші якісь телефони, ми одразу зателефонували йому. Хто я така? Він навіть мене не знає, я нікого в обличчі ніколи не бачила. Я така-та, така-та, Дарина Лелеко, я бандуристка, я з України, я співаю, я хочу грати. Будь ласка, допоможіть мені, ми з вами зробимо концерт. Добре. Все, він знайшов. Ця бандурка, яка приїхала до мене з Єлгави в Сігулду. Ми трішечки тут її поміняли струни, але я дуже-дуже рада, що так мені пощастило. Ось вона. На таких бандурах грають дітки в музичних школах. Зараз покажу. Ой. Це моя вже власна бандура, вона вже і важча. Ось така, тут такі у мене перемикачі є. Це моя бандура. Ріднесенька? Ріднесенька, так, ріднесенька. Я окремо для неї купувала місце в автобусі, щоб вона їхала не в багажі. І зараз ми будемо їхати з нею в Португалію через 2 тижні на фестиваль. А ще я кажу, що бандура моя зброя, бо я тут в Латвії. Це моя зброя. Я співаю українські пісні, Латвія нас підтримує, я співаю і латишські пісні, бо я їм вдячна. І я, як можу я їм віддячити? Я їм заспівала, я вивчила. Наразі в мене тільки 2 пісні латишські, але я ознайомилась з ними, з їхньою культурою. Зараз ми готуємо ще з музикантами проєкт «Кріздву», там буде наші колядки українські і різдвяні пісні латишські. Я їм запропонувала, кльово, давай. Коли вони чують латишські пісні від українки ще й на бандурі, вау, дякую, ще заспівайте. Я в 13-му році в Берліні перший раз відвідала Європейський дім, а виставка моя тут в Ризі саме в Європейському домі. Запропонувала їм загалом ідею, що я хочу через свою особисту історію, через своє мистецтво розповісти шлях довжиною у ці 9 років український. І вони погодились, і тому я дуже рада, що, власне, моя мрія справді здійснилася. Картина розповідає історію України протягом останніх 9 років від перемоги Євромайдану до поступової окупації Криму, Донбасу і потім початку війни 22-го року і нашого набуття кандидатства на членство в Європейському Союзі.
Власне, тут я зобразила кримсько-татарську тарак-тамга, символ, який в них на флазі кримсько-татарському, але я перегорнула його набік, бо тут має читатися «Ukraine», і, власне, те, що відбулося з Кримом, це до гори Дригом перегорнули світовий устрій, до якого ми звикли після Другої світової війни. Я виставку назвала «Риса невгамовної свободи». Насправді для цього я використала слова українського дуже молодого виконавця Джокі Дрюс. І в одному з треків «Будем снідать» там є така строчка, що в Україні є риса невгамовної свободи. Я її запозичила в нього. Я просто хочу кожному порадити послухати цю пісню, бо вона насправді мене особисто надихає кожного дня. Я би хотіла, щоб ми всі обмінялися тим, чого нам де бракувало. І це відбудеться. Інтеграція вже відбувається. Мені дуже подобалося і подобається гуляти просто по Ризі, по старому місту. Я просто насолоджуюсь тими вуличками, будинками. Мені дуже подобається насправді. На кожному трамваї, на кожному автобусі є український прапорець. В кафе дуже багато українських прапорців. Майже кожна кафейня в Латвії з українським прапором. І насправді за кількістю прапорів я не відчуваю, що я десь не в Україні. Моральний стан, думки завжди вдома, бо там чоловік, там батьки. І ти розумієш, тут так треба. Тобі не можна, ти постійно в такому напрузі, тобі не можна ні слізинки проронити, розумієте? Мама, у нас все добре, у нас їжа є, на голови нам нічого не падає, все у нас добре. Так сталося. Все, тато звільняє Україну, ми повернемося, коли буде у нас можливість, ми повернемося додому. Мене питають а ти не хочеш залишитися в Латвії? Перше, ні. Я поїду додому і ми будемо відновлювати нашу державу, дай Бог це закінчиться. Взагалі, що обов'язково я повернусь в Україну, то це 100%. Але просто чи відразу, чи ні, моя відповідь така лише тому, що в мене немає дому. Лише тому така відповідь. Я не маю наміру залишатися в Європі, бо я українка, і я хочу повернутися в Луганськ. Я хочу, щоб ми здобули перемогу і відновили повністю нашу територію. Друзі, це був наш фінальний випуск з циклу «З України». Ми подивилися, показали вам, як облаштовуються наші у більш ніж 20 країнах світу. Це не був покрокова інструкція та шаблон, як облаштуватися в тій чи іншій країні. Цей проєкт про людські історії, про те, через що пройшли, що відчули та з чим зіштовхнулися окремі люди. А найголовніше, що ми побачили і усвідомили, українці – це сила, як на своїй землі, так і на чужині. Нам є чим пишатися і є у що вірити. Ми віримо у нашу перемогу, віримо у Збройні сили настільки, що багато українців, попри війну, вже повернулись додому. Про них ми зняли окреме відео. Чекайте скоро на нашому каналі.